Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. У Тернополі на вулиці Грушевського, 8, відкрили приміщення РАЦУ, який працюватиме у форматі Open Space – відкритого простору. В одній офісній кімнаті площею 100 квадратних метрів можна отримати послуги, консультації, також оплатити їх. За словами начальника обласного управління юстиції Едуарда Кольцова, такий формат роботи органу прискорить отримання послуг. Відсьогодні оновлений РАЦ обслуговує жителів обласного центру і Тернопільського району. Перелік 12 послуг, які надають працівники органу реєстрації актів цивільного стану, вказаний при вході до установи. Серед них – реєстрація народження дитини, реєстрація або розірвання шлюбу, подача заяви на зміну імені. Перший крок – зареєструватися в електронній черзі. Подружжя Кравчуків прийшло взяти свідоцтво про народження дитини. Після того, як отримали свій номер у черзі, підходять до вільного вікна. Тим часом ми фіксуємо час, за який виготовлять документ. Процедура тривала майже 17 хвилин. Зручніше, бо тому що зразу береш талончик і йдеш, не чекаєш в черзі дуже довго і оперативно працюють працівники. На даний момент я реєструвала новонароджену дитинку. Взагалі ця процедура займає 7-10 хвилин зазвичай, але так як в нас нова техніка, виникла така мінімальна проблемочка, але ми її вирішили і надалі це буде швидше. В новому, як сказати, відділі, новому приміщенні нам працюється приємніше, бо так як вже говорили раніше, тут все світло, прозоро, нема темних кабінетів, темних коридорів. Кількість працівників, які надають послуги – 9. Те, що все працюватиме швидше, залежить від організації роботи, повідомив начальник обласного управління юстиції Едуард Кольцов. Кількість працівників в нас не збільшувалася, але в нас веде прийом зразу 4 працівника. І зразу, коли ви зайшли до нас в наш Open Space, ви безпосередньо бачите, яка вам послуга потрібна. Ви нажимаєте, нашому оператору-працівнику надходить повідомлення на його персональний комп'ютер, і він вже зразу бачить, що вас цікавить. На відкриття приїхала перший заступник міністра юстиції України Олена Сукманова. Вона повідомила, що вартість тернопільського опенспейсу – 300 тисяч гривень. Їх виділили із спеціального фонду управління юстиції. Що таке зараз РАЦ нового стандарту? Перше – це відкритість і прозорість. Ви бачите весь цей open space, всі двері скляні, відсутність черг. Сьогодні ви можете сплатити будь-яку послугу РАЦУ, тут використовуючи платіжний термінал, не виходячи з цього приміщення. Для відвідувачів офісу із дітьми облаштували спеціальну ігрову зону з іграшками, дитячими книжками та дошкою для малювання. Марта Журавель, Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Зазначив, проект Open Space в Україні стартував у 2017 році. Перший в Україні пілотний центр з надання послуг реєстрації актів цивільного стану європейського зразка відкрив міністр юстиції Павло Петренко у Київському РАЦІ 30 листопада 2017 року. Тернопільський Open Space – 26-й в Україні, повідомила заступник міністра юстиції України Олена Сукманова. Правоохоронці розшукують 4 чоловіків, які сьогодні близько 5-ї години ранку пробрались у будинок жителя Скала та Підволочиського району. За словами речника обласного управління Нацполіції Сергія Крети, невідомі погрожували власнику будинку зброєю, побили його і викрали автомобіль Hyundai Santa Fe і металевий сейф. Сьогодні близько 7-ї години ранку надійшло повідомлення на лінію 102 від жителів міста Скала про те, що 4 невідомих в масках напали на їхній будинок, зв'язали господарів. Виїхала на місце слідчо-оперативна група обласного управління. Також начальником управління було введено по області план «Сирена», який передбачає затримання озброєних злочинців. Господарі повідомили про те, що через вікно в гаражному приміщенні в їхній будинок залізли 4 невідомих осіб. Вони були одіті в масках, в чорних куртках, погрожували предметом, схожим на пістолет, а також мали з собою ніж. Значить, під погрозами вони винесли з будинку сейф, в якому зберігали свої цінності господарі помешкання, погрузили його в їхній автомобіль Hyundai і втекли з місця події. Через 2 години працівники управління карного розшуку та Підволочиського відділення поліції знайшли даний автомобіль неподалік міста Скалат.
Власне, в ньому вже не було цього сейфу. Ймовірно, злочинці перегрузили його свій автомобіль і зникли в невідомому напрямку. З чоловіком, на якого напали, спілкувалась наша кореспондентка Соломія Струс. Коментувати ситуацію і показувати будинок, який пограбували, він відмовився. А тим часом у тернопільському дитсадку номер 3 дошкільнята виробили 389 медово-імбирних пряників. У садку 124 дитини готували печиво із 25 кілограмів тіста. Продукти для печива закупили батьки на суму 1600 гривень. Пряники передадуть волонтерам акції «Миколай про тебе не забуде». Згодом випічку роздадуть дітям із малозабезпечених сімей і дітям-сиротам. Шість садочкових груп від ясельної до старшої протягом 3 годин виробляли пряники. Зараз 25 дітей старшої групи виготовляють імбирно-медове печиво. Планують зробити 80 пряників. Вихованка старшої групи, 5-річна Антоніна Зелена, зробила 6 пряників. Раз, два, три, чотири. 5-6. Все, хто немає із дітей батьків, то все ми робимо готувати тим дітей. Бо вони ще маленькі, то от вони не можуть. І ми придумали зробити їм печення. Це середня група. Тут 28 дітей виготовили 100 штук печива. Дітки, для кого ми робимо печиво? Для маленьких дітей. А на яке свято? Діткам роздали тісто. Приблизно на кожну дитинку припадає по 150 грам. Дітки роблять не по одному печиво, вони в захваті, і тому роблять по 3-4 печива. Цим ми виховуємо не лише дрібну моторику, а перш за все це любов і повагу до оточуючих, бажання допомагати іншим діткам. Тісто місили двоє кухарів садка. 25 кілограмів приготували з вечора, каже кухар Світлана Кравчук. Під час того, як діти будуть спати, ми будемо випікати в жаровій шафі це печиво. Воно вистигне, тоді дітки будуть прикрашати айсінгом. Айсінг ми будемо робити окремо. Туди входять білки, лимонний сік, глюкоза і цукрова пудра. Використали борошно, десь приблизно 10 кілограм, мед, масло вершкове, спеції. Ну, яйця використовується, какао. Тому що цей рецепт, тому що він легко робиться. Ольга Довбенко, завідувач дошкільним закладом номер 3, розповіла, що діти, батьки та вихователі долучилися до акції «Миколай про тебе не забуде». На сьогоднішній день наші дітки перетворились на маленьких помічників Миколая. Всі вони прекрасно знають, для кого ці тістечка і чому саме вони це роблять. Ми запаковуємо це печиво в індивідуальні кульочечки і передаємо в церкву отця Йосафата. Отець Йосафат піклується саме дітками з сиротами та багатодітними і малозабезпеченими. Він вже направляє в різні будинки у ці подарунки, ці печива. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. І на завершення про спорт. У фіналі спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів» між учнями третіх класів тернопільських шкіл перемогла команда середньої школи номер 7 з поглибленим вивченням іноземних мов. Зазначу, фінал змагань відбувся сьогодні у 24-й школі. 8 команд третьокласників тернопільських шкіл – це переможці і ті, хто здобули другі місця у зональних змаганнях. Змагались у 5 естафетах. Попади у ворота, де мали перестрибнути бар'єри і виконати удар клюшкою у ворота. Еті з обручами, де кожен з учасників мав пробігти навколо фішок і поставити обруч на фінальній точці. У естафеті стрибунець, де учні стрибали з м'ячем між колінами і складання пазлів на швидкість. Завершальним етапом ігор патріотів була вікторина, де учасники відповідали на запитання. У кожній команді 8 чоловік, в тому числі 4 хлопчиків і 4 дівчат. Ну і, звісно, представник команди, який їх направляє і допомагає. Визначається переможець по найменшій сумі місць, набраних в кожному виді програми. Нагадаю, у нас їх 5. 3 естафети, складання пазлу і спортивна вікторина. Власне, по найменшій кількості визначається. У разі однакової кількості очок переможцем стає команда, яка краще виступила в естафетах.
зазначив, фестиваль «Ігри патріотів» започаткували 4 роки тому. Він складається з 3 частин – презентація команди, спортивні змагання і вікторина на патріотично-історичну тему, повідомила Галина Федорович. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у підсумковому випуску о 19-й годині. Не пропустіть!